Раз. Так. Так це нормально, що пахне гарячим пластиком? Буде дозйом, буде дозйом. Ну, мені здається, що це монітор для не просто для людини з заниженою самооцінкою. Porn case. Вон. Сережа, дай V-mount. Мам, я не це хотів сказати. Всім привіт. Кожного разу, коли ви будете говорити, що картинка не має значення, згадайте про своїх знайомих, які годинами сидять на Тіндері і свайпують вправо, звісно ж, тільки хороших людей. Всі ми тут візуали. І давайте будемо чесними. Абсолютно кожен з нас хоче бачити картинку точною, чесною і приблизно такою, якою її бачать наші очі. Про що я? Звісно ж, про всі ці накамерні монітори. І тут все не так однозначно, наскільки б нам хотілося. Для початку давайте подумаємо, навіщо все це нам потрібно. І відповідь проста. Не всі камерні монітори задовольняють нас своїм розміром, яскравістю або деталізацією. І знову ж таки, давайте побудемо чесними. Якщо ми візьмемо якусь із камер Sony, то фокусуватися на цих моніторах – це все одно, що попросити Світлану Лободу співати без фонограми. Можна. Але результат буде дещо неочікуваним. А на камерах Blackmagic Pocket Cinema 4K нам явно не вистачає яскравості нашого монітору. Тому повісти подібний монік, будь-який з них, буде непоганою ідеєю. А ще на деяких камерах монітор, в принципі, відсутній. Наприклад, на тих ж самих Z-камах, умовно на Комодо або на Alexi Mini. Тут без монітора точно ніяк. А якщо на вашому знімальному майданчику є фокус-пулер або ще гірше режисер, то без зовнішнього монітора ви точно не обійдетесь. Від якості вашого монітора залежить те, чи зможете ви правильно проекспонуватися, чи зможете ви працювати при сонячному світлі, а також чи не помре ваш монітор від якогось неакуратного руху чи легкого удару. А ще там можуть бути різні плюшки, які ми всі так любимо. Деякі монітори в упор напихані різним функціоналом, яким ми можемо не користуватися, можемо користуватися, але нас все одно буде завжди тягнути погратися ним. Я думав над тим, як можна розділити на різні категорії ці монітори, але якщо бути чесним, я так і не придумав. Тому давайте ми умовно будемо називати їх як монітори, які ми можемо купити собі додому, або монітори, які ми беремо на ренталах. Тож почнемо з найдешевших і закінчимо найдорожчими. Але перед цим я вам розкажу про функціонал моєї мрії. По-перше, мені здається, що розмір вашого монітора або мого монітора має відповідати розмірам камери. Якщо ми використовуємо маленькі бездзеркалочки по типу камери Sony, Panasonic або Fuji, я б зупинявся б на моніторі розміром 5 або 5,5 дюйма. Якщо ми використовуємо великі камери, такі як будь-який Red, та ж сама Alexa, Zcam або Blackmagic, я б зупинявся на моніторі розміром 7 дюймів. Мені б хотілося мати можливість віддавати і приймати сигнал як по HDMI, так і по SDI. Також би хотілося мати алюмінієвий корпус для того, щоб не боятися за монітор. Можливість живитися від двох NPF-ок, щоб я міг їх на гарячу перетикати. А також яскравість 1000 ніт або більше. І можливість мати чесну кольоропередачу і трушний чорний колір. При цьому мені хотілося б зупинитись на SDI інтерфейсі і розказати вам про його переваги. Першою і дуже важливою перевагою є надійна фіксація роз'єму. Наш SDI-ний роз'єм, який називається BNC, фіксується замком. І це означає, що ви можете не переживати за те, що ваше зображення з монітора різко зникне або неакуратним рухом ви спалите сам роз'єм. Другий пункт. Ми можемо працювати з кабелями майже необмеженої довжини. Якщо ми будемо користуватись довгими HDMI-ями, наш сигнал буде втрачати свою якість. З SDI-ями подібних проблем немає. Третє, якщо на нашому знімальному майданчику кабель порвався, ми можемо його оперативно відремонтувати, маючи на борту мінімальну кількість інструменту. Четвертий пункт. Наш SDI-кабель завжди буде тоншим за HDMI і буде більш гнучким. А це означає, що наш кабель-менеджмент може стати ще крутішим. І останній, п'ятий пункт. Наш SDI-кабель буде завжди дешевшим за HDMI. Це означає, що кабельочків ми можемо купити ще більше. У кожного з цих моніторів є своя задача. І кожен з них підійде для оператора, якийсь для фокус-пулера, якийсь монітор без проблем стане режисерським, а якийсь монітор стане чудовим відкриттям для техногіка. І наш перший монітор – це монітор із рубрики, який ми можемо купити собі додому. Це Lilliput A7S. Досить популярна модель із однієї піднебесної країни, як і більшість моніторів на цьому столі. Загалом цей монітор можна рекомендувати тільки для оператора. І то, так, трішечки з натяжкою, бо в ньому є певні нюанси. Але спочатку давайте пройдемося по його плюсам. Перший плюс – це те, що він живиться від батарей NPF, як, в принципі, і кожен монітор, який лежить на цьому столі. Другий його плюс – це ціна. І ціна цього монітору всього-навсього $180, що робить його найдоступнішим серед цих гаджетів, які лежать на цьому столі. Звісно, на ньому є певні інструменти по типу векторскопа, фолс-колора, фокус-пікінга і всього іншого. Але користуватися ними не суперзручно.
Він має на борту HDMI in, а також HDMI out. Виробник заявляє, що він має 500 ніт яскравості. І протестивши всі ці монітори, мені здається, що ця інформація, вона схожа на правду. Зверху і знизу він має дві класичних різьби, чверть дюйма, що дозволяє плюс-мінус комфортно його кріпити на довгих або на коротких меджакармах. Найбільшим мінусом цього монітора є його матриця. І хоча виробник заявляє, що це IPS, мені чомусь так не здається. Він має досить пасивні кути огляду, тому дивитися збоку на нашу картинку нам точно не сподобається. Монітор досить хлипкий, і повісивши його на меджакарму, в певних положеннях ми відчуваємо певні скрипи люфти, і мені особисто буває страшнувато з ним працювати. Головним мінусом цього монітору є його кольоропередача. Вона тут дуже далека від істини, чорний колір теж кудись пливе, і величезні проблеми з гамою. Тому якщо експонуватись, довіряючи цьому монітору, ви попадете в просак. Є ж таке слово. Його інтерфейс є досить простим і цілком зрозумілим, але сказати, що користуватися ним вам сподобається, точно ні. Наступний наш герой – це Philworld 279. Власник цього 279-го монітора посадив його в клітку для того, щоб бути трішечки впевненішим в його корпусі. Як і наш попередній герой, він живиться всього-навсього від однієї батарейки типу Sony NPF. Ще він має IPS-ну матрицю і здатен показувати колір глибиною 8 біт. І найбільшим плюсом цього монітора є його максимальна яскравість – це 2200 ніт, чого вам буде більш ніж достатньо для того, щоб працювати при сонячному денному освітленні. Із плюсів мені б хотілося б відмітити його непогану якість збірки. З корпусом немає ніяких проблем, монітор не скрипить та не люфтить. Давайте тепер пройдемося по мінусам. Перший мінус – це відсутність SDI-роз'ємів. Другий – це можливість живитися тільки від однієї батарейки Sony NPF. Звісно, ніхто не відміняв 12-вольтового кабеля DC5525, але можливість мати дві NPF-ки на гарячу перетикатися – це завжди плюс. Як на мене, йому не вистачає чесної кольоропередачі, а також мені не дуже сильно сподобався його контраст. На жаль, на цьому моніторі є тільки одна різьба – чверть дюйма, і вона знаходиться знизу. Це створює певний дискомфорт. Про пікінг і всі інші штуки говорити не буду, вони тут просто є. І графічний інтерфейс цього монітора залишає бажати набагато кращого. Він там не айс. Його вартість в районі $300. І в принципі, за цю ціну це досить непоганий монік. Його можна сміливо рекомендувати операторам, які інколи полюбляють знімати при денному освітленні. Наш наступний герой – це Philworld Loot 7. Це умовно покращена версія попереднього Philworld, яка коштує приблизно $20 більше, ніж попередній. Тобто його вартість зараз $320 чи $330. Він буде трішки веселішим за рахунок матриці, яка краща по якості. Виробник так само заявляє тут 2200 ніт яскравості. Інтерфейс, графічний інтерфейс на цьому моніторі, суттєво відрізняється від попереднього. І складно сказати, який з них кращий. У цього монітора я бачу два суттєвих покращення в порівнянні з попереднім. Перше – це наявність трьох різьб 1/4. Перша різьба знаходиться знизу, дві інших знаходяться по бокам. І загріпувати наш монітор на наш камерний сетап буде набагато простіше. Реалізована мрія – можливість почепити дві батарейки NPF. А це означає, що ми їх можемо продергувати на гарячу, міняти, і в нас нічого виключатися не буде. Крім можливості живитися від 12 вольт, у цього монітора є цікава особливість. Він може видати із себе 8,4 вольта. На якийсь інший гаджет, який ми вішаємо на нашу камеру, наприклад. А ще на цьому Philworld реалізований досить непоганий пікінг, яким, чесно кажучи, приємно користуватися. Тому цей монітор можна радити сміливо не тільки оператору, а ще й фокус-пулеру. І загнавши його в клітку, можна повісти його і на шию нашому режисеру. Хай бігає ще бурашкою з назвою Philworld. Чому би і ні? Наступний герой – це PortCase LH5P. І насправді, серед всіх моніторів, які тут є, це один з моїх фаворитів. Мабуть, для покупки собі це був би монітор, який би я вам дуже-дуже сильно радив. І зараз поясню чому. Цей монітор має номінальну яскравість в розмірі 1700 ніт, чого більш ніж достатньо, щоб знімати в будь-яких умовах. Живиться він від однієї NPF-ки, але в його конкретному випадку я готовий це пробачити. Корпус даного моніка виконаний з досить непоганого пластику. В руках він відчувається доволі монолітним, якихось скрипів, люфтів чи чогось неадекватного помічено мною не було. Його вартість $300, і він має діагональ екрану розміром 5,5 дюйма. Матриця на нашому порткейсі OLED-типу. Це означає, що з кольоропередачею, скоріш за все, буде все окей. І насправді так і є. Там все добре. Ви маєте чудовий рівень чорного, на який ви можете орієнтуватися і експонуватися ми можемо прямо по цьому монітору. А ще мені подобається дизайн порткейсів. Особливо те, як виконаний їх перемикач включення або виключення. Чпуньк-чпуньк.
нравиться. На порткейсі ви отримаєте нормальний пікінг, а також одну екстра фічу. Цей монітор може підключатись за допомогою кабелю до вашої камери і дистанційно нею рулити. В ньому реалізований тачскрін. І ви можете крутити різні параметри, такі як ISO, діафрагму, shutter angle, а також багато інших, прямо з вашого монітору. Пальчиком, там тачскрін. На сайті PortCase є ціла велика табличка того, що може робити цей монітор з різними камерами. Але, як і на більшості наших китайських моніторів, тут абсолютно кінчений користувацький інтерфейс. Тому, інколи для того, щоб знайти щось потрібне в ньому, вам треба буде інструкція, або ви потрапите туди наугад. Можливість підключитися до свого Blackmagic я знайшов приблизно на третій день, тому що меню настільки неочевидне, наскільки воно теоретично може бути таким. Проте, за $300 ви отримуєте насправді чудовий девайс, яким плюс-мінус приємно користуватися. Для фокус-пульнінга він не підійде, також навряд чи ми зможемо дати його нашому режисеру, а от для інді-оператора це те, що потрібно. А зараз ми плавно почнемо рубрику «Монітори, які ми можемо взяти на ренталі», бо більшість наших глядачів навряд чи захоче купити якийсь із них для свого власного користування. І першим героєм рубрики «Монітори з рентал» стає Blackmagic Video Asus 12G, 5-дюймова версія. З цим монітором у мене склалися досить неоднозначні відносини. Мені дуже подобається його дизайн і конструктив. Він виконаний з одного великого шматка алюмінію, має велику кількість різьб, він має два SDI, він має два HDMI. І, в принципі, в руках це досить приємний девайс. Живити його ми можемо від двох NPF-ок, а також від 12-вольтового роз'єму, який не просто втикається в нашу камеру, а він і закручується на фіксатор. Тому втратити живлення ми точно не зможемо. Однією з цікавих особливостей цього монітора є можливість його використання у форматі рекордера. Він має роз'єм Type-C для підключення SSD-диску, а також можливість ставити в нього швидкісну SD-карту і проводити запис на нього. Загалом він вміє писати Blackmagic RAW, ProRes або ж DNX XD. Інтерфейс цього монітора абсолютно прекрасний. Він копіює той інтерфейс, який ми звикли бачити на камерах Blackmagic. Video Assist має тач-інтерфейс, яким доволі зручно користуватись, а також максимальну яскравість в 2500 ніт. І будучи чесним, я не знаю, як вони нарахували там цих 2,5 тисячі ніт. Тому що, порівнюючи його з монітором, де заявлено 1500 одиниць, вони працюють приблизно однаково. Із плюсів – це його монолітність. Із плюсів – це його можливість загріпувати і закріпити в будь-якому форм-факторі, а також функціонал рекордера. Якість екрану, незважаючи на IPS-технологію, я відмітити не можу. З кольоропередачею ми маємо певні проблеми, а також я би не став довіряти цьому монітору для експонування кадру. Для режисера або фокус-пулера він не підійде. Проте, якщо ми візьмемо його старшого брата, 7-дюймову версію, то він уже зможе пригодитися фокус-пулеру, або ми можемо трішечки доповнити його кліткою і вушками і віддати в руки режисеру. Далі поговоримо з вами про Atomos Shogun Inferno. Якщо я не помиляюсь, то всі монітори Atomos можуть працювати у форматі рекордера. Ззаду на них є відсік для SSD-диску розміром 2,5, і ми можемо на нього пуляти різні прикольні відео. Що означає різні прикольні відео? Рекордери Atomos мають одну прикольну особливість. Працюючи з деякими камерами, вони можуть з неї забрати відео кращої якості, ніж ця сама камера може записати всередину себе. Що це означає? Точно є якісь камери Sony, які можуть записати на карту відео з глибиною 8 біт, але юзаючи Atomos, ми можемо отримати з них 10-бітну картинку. Також є якісь камери, які вміють писати 4.2.0 на себе, але вміють віддавати на Atomos 4.2.2. І це суттєво збільшує потенціал нашої картинки для наступного посту. Всередині Atomos є досить незвичний інтерфейс, з яким треба трішки повозитися для того, щоб його освоїти. Монітор має IPS-ну матрицю, живиться він від двох батареїк типу NPF або від стандартного 12-вольтового роз'єму, який ми також можемо закрутити на різьбу і не боятися, що наш штекер випаде. Inferno ми маємо велику кількість SDI роз'ємів, а також два HDMI. І ми можемо працювати по різним протоколам. Його кольоропередача і контраст, вони далекі від ідеалу, але ним сміливо можна користуватися на нашому знімальному майданчику. Загалом ці монітори часто зустрічаються в клітках, тому із гріпуванням і рігованням його на ваш сетап у вас не виникне жодних проблем. Заявлена яскравість 1500 ніт, чого більше ніж достатньо для роботи в будь-яких умовах. А також ви можете спробувати себе в ролі техногіка, використовуючи його як рекордер. Але будьте уважні, на цьому моніторі є активне охолодження, і якщо на вашому майданчику ви пишете звук на бум, а цей монітор є накамерним, ви можете отримати паразитні звуки на бумі або ж на петлі вашого актора. І судячи по всьому, на них горять SDI.
свищу по надпису на кейсі. Загалом цікавий монітор, сміливо можна ним користуватися, і якщо вам нічого робити, обов'язково розберіться з його функціоналом і спробуйте його в ролі рекордера. Отже, цей монітор можна сміливо рекомендувати оператору, фокус-пулеру або техногіку. Наступні в нашому параді моніторів – це два монітори TV-Logic. Одного з них можна назвати татом всіх моніторів, інший – це його молодший син. І наш герой, про якого ми зараз розкажемо, це TV-Logic 56, який є абсолютно легендарною моделлю. Я маю кількох друзів-операторів, яким за 50, і вони згадують 56-й Logic як щось просто неймовірне. Довгий час, не знаючи, що це, я переконував себе в тому, що 56-й Logic – це те, що я хочу взяти на зйомку. І одного разу, зайшовши на рентал, я вперше взяв його в руки і не зрозумів, можливо, мені дали щось не те. Цей монік є живою легендою, яка часто прожила на ренталі більше 10 років. Дебютував Logic 56-й в далекому 2011 році і з тих пір є невід'ємною частиною кіношної культури усього світу. Тому що цей монітор зарекомендував себе як щось меганадійне. Про нього ходять плітки, що у випадку ядерного вибуху єдине, що його переживе, це буде саме TV-Logic 056. Цей монітор виконаний в повністю металевому корпусі, який є абсолютно протиударним, а також має на собі захисне скло, яке змінюється приблизно за 30 секунд часу. Тому у випадку навіть якогось несильного крешу, ви міняєте захисне скло, продуваєте з нього пилинку і можете гнати далі. На ньому є аж 4 різьби під чверть дюйма, тому загріпувати, повісти його будь-куди у вас це точно не виникне проблем. Живець він від батареї типу Sony NPF або від свого власного 12-вольтового роз'єму. Це один з тих моніторів, який точно не викине вам жодних сюрпризів. І, на відміну від більшості китайських друзів, на ньому його користувацький інтерфейс є доволі приємним. Тому юзати його вам навряд чи сподобається, але ви з ним швидко розберетесь і освоїтесь. І найбільший мінус цього монітора – це його клята яскравість. І це всього-навсього 300 бляха ніт. Всі монітори, які зібрані на цьому столі, вони світять на максимум своєї яскравості. І ви легко можете помітити, що серед всіх присутніх тут гаджетів TV-Logic світяться найслабше. Такий монітор новим ви точно собі не придбаєте, бо вони вже давно не випускаються і не продаються, але на ренталі ця модель є доволі дешевою. Тому, можливо, колись у вас не вистачить бюджету, або ж ви будете мати спокусу зекономити трохи грошей і візьмете його. Тому будьте готові і не вздумайте знімати з цим монітором при натурному світлі. Хоча в нього непогана матриця, насправді. Цей монітор я би рекомендував для використання тільки операторами, всім іншим учасникам зйомки він не потрібен, хоча я чув, що колись фокус-пулери його любили. Чому? Думаю, що просто не було альтернатив. Ось це TV-Logic F5A. Це монітор, який стартував у 2019 році, і, як на мене, технологічно він вийшов уже застарілим. На ньому стоїть досить непогана Full HD IPS матриця. Яскравість цього монітора дорівнює 500 нітам, чого для комфортної роботи точно замало. Налаштування і графічний інтерфейс перекликаються із старшими моделями. Тому, якщо ви користувалися якимось із них, ви без проблем і швидко освоїте новий монітор. Він показує 10-бітний колір, живиться від батарей типу NPF або від свого проприєтарного 12-вольтового роз'єму. На борту є повний набір HDMI, а також повний набір SDI, як інпутів, так і аутпутів. Корпус його є металевим, тому, як і його попередники, він сміливо може переживати ядерну війну, ядерну зиму або ще якийсь спалах на сонці чи магнітні бурі. Можете за нього не переживати. Як і у попередників, він також має захисне скло, яке у випадку пошкодження міняється приблизно за 30 секунд. Знову ж таки, як і 56-й Logic, F5A чудово підійде для операторів, але фокус-пулерам або режисерам його давати точно не варто. А тепер вишенька на торті. Я маю на увазі зовсім на цей ліліпут, про який я сьогодні вам нічого не розкажу. Він у нас сьогодні виступає в ролі декорації. Моїми улюбленими знімальними моніторами є монітори Small HD. Один ми можемо бачити тут, це 703 модель, і другий ми можемо бачити тут, це модель 702. 702 модель є живою класикою, і зараз вона переживає, якщо не помиляюсь, свою четверту ітерацію в своєму розвитку. Це перше покоління цієї моделі, відоме як Bright On. Далі у нас був OLED, а далі було дві тач-моделі. Монітори компанії Small HD заслужено отримали любов користувачів за велику кількість своїх чудових характеристик. І перше – це користувацький інтерфейс, яким реально зручно користуватися. Система, на якій працюють ці монітори, називається PageOS. Виглядає це наступним чином. У вас є кілька віртуальних моніторів всередині самого монітора, між якими ви можете переключатися. І на кожен з цих моніторів ви можете навішувати специфічні інструменти або специфічний функціонал. Тому, налаштувавши кілька екранів під певні цілі, ви можете швидко між ними перемикатися вправо або вліво, юзаючи свої ж власні пресети. Залюбки посперечуюся з вами, що всі настройки,
які ви мріяли знайти в параметрах свого монітора, ви безпроблемно знайдете в моніторі Small HD. Інколи мені здається, що виробником передбачено все. Нещодавно у нас була специфічна задача – фліпнути картинку, але залишити меню не фліпнутим. І знаєте що? Виявилось, що це все доступно в наших налаштуваннях. Обидва монітора мають IPS-ну матрицю з прекрасною кольоропередачею, на яку без проблем можна орієнтуватися, як на її Color Science, так на її контраст, а також точку чорного. На 702 моделі є повноцінний HDMI інтерфейс, input та output. Те ж саме і з SDI-ами, input та output. Корпус цього монітора виконаний з алюмінію. Якість цієї збірки є неймовірно високою. Його ви можете живити як від батарей LPE6, так і від батарей типу NPF. Так само ви можете живитись від 12-вольтового роз'єму, і я запевняю вас, взявши перший монітор в свої руки, ви не захочете його ніколи відпускати. Він, правда, буся. 702 монітор в будь-якій своїх модифікацій ми можемо сміливо порадити як оператору, так фокус-пулеру, а також і режисеру. Універсальна модель під будь-які задачі. До речі, тут 1000 ніт яскравості. Small HD 703 є айфоном серед моніторів. Що це означає? Ви отримаєте максимум того, що ви б хотіли отримати від свого моніка. Його яскравість – 2500 ніт. Це означає, що ви безпроблемно можете виходити на найяскравіше сонце і безпроблемно моніторити на ньому картинку. Це означає, що ви можете приймати на нього сигнал з будь-якого традеку серії Bolt, таких як 600, 1000 або 1500, і знаходитись на відстані 150 метрів або більше від камери, мати стабільну картинку. Даний монітор позиціонується як режисерський, але він безпроблемно може відпрацювати в парі з фокус-пулером, або ж фокус-пулер може працювати в парі з ним, як вам більше подобається. Всередині прекрасна OLED-матриця, яка дозволить бачити вам картинку на моніторі приблизно такою, якою бачать її ваші очі. Інтерфейс цього гаджета добре знайомий всім людям, які коли-небудь користувалися моніторами Small HD. Абсолютно всі налаштування, а також меню параметрів будуть вам до біса знайомими, тому що вони кочують від монітора в монітор цієї компанії. А ще тут є цікавий нюанс. Монітор має антиблікове покриття. І якщо ми вже заговорили про зйомку на сонечці, то це буде ще одним додатковим і величезним плюсом. І з великою долею впевненості я можу сказати, що цей монітор є на дві голови кращим, ніж будь-що, що знаходиться на цьому столі. Тому ваше знайомство з ним, а потім і користування, однозначно будуть приємними. Пов'язавши всі ці прекрасні девайси, я із певністю можу сказати, що ідеального монітору не існує. Окрім 703-ї моделі, звісно. Якісь будуть коштувати дуже дорого, якісь будуть давати не зовсім чесний колір, які будуть не дуже зручними в користуванні. Проте, кожен із них чудово підходить для своїх певних цілей. Тому пробуйте, експериментуйте і шукайте саме той монітор, який ідеально підійде саме для вашої цілі. До побачення!